Пригощає спортсменів смачними йогуртами молочна компанія «Галичина». Живий серед вічних цінностей. Кожному спортсмену буде цей смачні йогурти під час представлення наші дівчатка це будуть робити і представляти її. Знайомимося з учасниками. Команда «Каскад місто Рівне». І до номером 7 стартуватиме Ілля Бондаренко. І до номером 8 Володимир Колодій-старший. І до номером 9 Михайло Онешко. І номером 10 Олександр Бородай. Під номером 11 Рафал Аканєвський. Під номером 12 Володимир Колодій молодший. Тренер команди Володимир Колодій. Команда СКА «Спідове» місто Львів. Під номером 1 Кирило Цуканов. Під номером 2 Володимир Дубінін. Під номером 3 Сергій Борисенко. Під номером 4 Тарас Федоренко. Під номером 5 Даниил Иванов. Під номером 6 Юрій Петров. Тренер команди Сергій Сенько. Головний суддя змагань Григорій Олександрович Клиновський, місто Рівне. Перший заїзд по першій і третій доріжці стартують спортсмени команди СКА «Спідвей» у червоному та синьому жолома. По першій доріжці під номером 1 Кирило Цуканов і по третій доріжці у синьому шоломі під номером 2 Володимир Дубіні. І у команди гостей відповідно 2-4 доріжка білий та жовтий шоломи. Ілля Бондаренко та під номером 8 по четвертій доріжці Володимир Колодій-старший. Володимир Колодій-старший у жовтому шоломі, четверта доріжка. Перший заїзд наближається до завершення змагання української ліги «Спідвею». Після ось цих змагань відбудуться ще змагання у плей-оффах. Так що у нас ще декілька змагань відбудеться і на стадіоні СКА. Запрошую суддя на старті до старту вищих спортсменів. І увага! Перший старт що ж, остра боротьба була аж до самого фінішу.
Колодія. Максимум очок. Дубінін 2. Бондаренко 1 очко. І Цуканов 4 на лінії фінішу. 2-4 у заїзді. Перша, третя доріжка. Наші гості, спортсмени команди «Каскад». По першій під номером 10 Олександр Бородай, по третій під номером 9 Михайло Онешко. І у складі господарів друга та четверта доріжка. Відповідно, під номером третім по другій доріжці Сергій Борисенко, під номером четвертим по четвертій доріжці Тарас Федоренко. Юні спортсмени у складі команди СКА Спідвей. Ми стартували, пам'ятаєте, на змаганнях чемпіонату України серед пар. Ой, Михайло Нешко чудово починав змагання, проте у двох заключних стартах допустив падіння. Дай Борисенко, Нешко, Федоренко. Що ж, четвертим Тарас Федоренко. Це його лише перші кроки у такому мужньому виді спорту. Він четвертий на лінії фінішу. Третім Борисенко 1 очко, Михайло Онешко 2. Олександр Бородай здобув впевнену перемогу. Після двох заїздів рахунок 3-9. Третій заїзд. Оконєвський, Рафа Оконєвський по першій доріжці під номером 11 буде стартувати у білому шоломі. Далі по третій доріжці під номером 8 у жовтому шоломі повинен стартувати Колодій старший. І у складі господарів відповідно друга, четверта доріжка. Під номером другим знову ми побачимо Володимира Дубініна. Володимир Дубінін у червоному шоломі. І по четвертій доріжці під номером п'ятим Данило Іванов з СКА Спідвей. Далі осидимо до Івана.
Готується доріжка. Готується доріжка до наступної серії заїздів. Канєвський перший на лінії фінішу, Данила Іванов другий, Дубінін зійшов з дистанції, Колодій одне очко приносить до свого колективу. Рахунок після першої серії 5-13, попереду команда «Каскад». Кирило Суканов, синій шовом. Третя доріжка, по першій ви бачите юного Сергія Бондаренко. Ну а хто захоче побачити його тата, Ігоря Бондаренко на доріжці, необхідно прибути 10 числа до Червонограду. Там будуть змагатися ветерани. Ветерани мотоциклетного спорту, ветерани спідвею. Такі змагання організовані в Червонограді. І львівські майстри будуть присутні долати дистанцію. Поряд із іншими ветеранами Рівно, Львів, Червоноград, Севастополь, Полтава. Ось посмелиці з'являться до Червонограду 10 вересня. І увага, черговий заїзд. І завершився заїзд перемогою Іллі Бондаренко, Максим Мачок, 2 Кирило Цуканов, 1 Сергій Борисенко і Михайло Онешко, 4 на лінії фінішу. Рахунок після 4 заїздів 8-16 і нічийний у заїзді. 5-й заїзд, в ньому прийматимуть участь перша, третя доріжка. Команда «Каскад» місто Рівне. Перший доріжці під номером 8 у білому шоломі Володимир Колодій старший. По третій доріжці під номером 10 у жовтому шоломі Олександр Бородай. І у складі команди «Сказ Підвей» друга, четверта доріжка. По другій доріжці під номером 5 Данило Іванов. І по четвертій доріжці під номером 2 Володимир Дубіні. Сильний склад учасників. Знову ж таки суддя запрошує спортсменів до старту. Данило Іванов також стартує. Російський лідер клуб «Мекерла» Наталія.
А що, впевнена перемога Данила Іванова, який набирає максимум очок, Володимир Дубінін 2. 5 очок в активі команди СКА. Олександр Бородай третій на лінії фінішу, одне очко здобуває. І Володимир Колодій зійшов з дистанції. 1-5-1 у заїзді. І рахунок 13-17 після 5 заїздів. Заїзд. Перша, третя доріжка господарі, команда СКА Спідвей. І воно перша доріжка, червоний шолом, Борисенко, синій шолом, команда СКА Спідвей. І Михайло Онешко, жовтий шолом, четверта доріжка, команда КСКА. Двічі на змаганнях серед пар, саме там допускав падіння. І сьогодні знову ж таки. Ну, будемо надіятися, що все буде гаразд. У Борисенка там, здається, все нормально. Він добре приземлився, а ніхто не заважав Михайлу Онешку. І суддя, напевно, прийме рішення. Він поки що його кінцево не прийняв. Зараз він дасть повідомлення, яке рішення прийняв головний суддя наших змагань. Ну, ось бачите, Михайло Онешко рухається до закритого парку. Будемо надіятися, що ми його ще сьогодні побачимо на доріжці. Якщо все буде гаразд, хотілося б, щоб саме так і було. Я вам повідомляв, що це мужні хлопці. Пам'ятаєте, які були падіння, і Карпо вже на слідуючий день стартував, і Микола також. Вони мужні хлопці, не дивлячись на падіння, напевно, їм до них не звикати. Освічені спортсмени готують місце старту. Thank you.
метри дистанції. Підводимо підсумки. Аканівський максимум очок, Іванов 2. Борисенко 1 очко здобуває. І рахунок нічийний у заїзді. Загальний після двох серій. Зараз буде готуватися доріжка. Рахунок 16-20. І так у нас сьомий заїзд. Коротай Бондаренко. 10-й, 7-й стартовий номер у складі команди «Казка». Перша, третя доріжка. І у складі команди «Сказ Підвей». Друга, четверта доріжка. Відповідно під номером четвертим та першим. Однак заміна у складі команди «Сказ Підвей». По другій доріжці буде стартувати під номером 6 Юрій Петров. Юрій Петров під номером 6. У червоному шоломі. І по четвертій під номером першим Кирило Цуканов. Так, ось Кирило у синьому шоломі. Дай Петро Бондаренко Цуканов. Увага! Підводимо підсумки. Бородай перший на лінії фінішу. Бондаренко 2. Цуканов 1 очко. Петров 4. 17-25 після 7 заїзд. 8 заїзд. Друга і четверта доріжка. По другій доріжці під номером 8 стартує Колодій Старший. По четвертій доріжці під номером 12 Колодій Молодший. І у складі команди «Сказ Підвей». По першій і третій доріжці відповідно. Під номером 2 по першій доріжці Володимир Дубінін. І по третій доріжці під номером 3 у синьому шоломі Сергій Борисенко.
підводимо підсумки. Дубінін Володимир перший на лінії фінішу. 3 очки в його активі. 2. Колодій Володимир старший. 1 очко Володимир Колодій молодший. У Борисенко 0. 3-3 у заїзді. Загальний 20-28 після 8 стартів. І у нас 9-й заїзд. В ньому стартуватиму. По першій доріжці під номером 4 у червоному шоломі Тарас Федоренко. По третій під номером 5 у синьому шоломі Данило Іванов з Каспідвей. І по другій та четвертій спортсмени команди Каскад Рівне під номером 10 у білому шоломі Олександр Адай. І під номером 11 по четвертій доріжці у жовтому шоломі Рафал Оконєвський. Готові всі до старту, спортсмени! Підводимо підсумки. Оконєвський – переможець заїзду. Максимум очок. Іванов – 2. Бородає 1 очко. Федоренко – 4 на лінії фінішу. Після 9 заїздів рахунок 22-32. Попереду команда «Каскад Рівне». 10-й заїзд. Погляньте на учасників. Перша, третя доріжка. Спортсмени команди «Каскад». Ілля Бондаренко під номером 7. Ілля Бондаренко стартує у білому шоломі по третій доріжці під номером 8. Колодій старший у жовтому шоломі. По другій доріжці у червоному шоломі стартує Данило Іванов. Погляньте, в якому він шоломі виїхав. Що про цей шолом вам каже? Це виїхав Джокер. Ну що, цікавий заїзд, ні? Повинна бути гостра та пекла боротьба, увага! Дані Дубінін!
І ось така ситуація після заїзду. Перемогу здобуває Бондаренко Ілля. 3 очки. Іванов другий на лінії фінішу здобуває 2+2 – 4. Далі Дубінін 1 очко до активу команди СКА «Спідвей». Колодій зійшов з дистанції. І у нас 5 очок у команди СКА «Спідвей». 27 у підсумку і 35 у команди «Каскад». Після 10. 27-35. 11-й старт. 4 хвилини перерви, адже Дубінін Володимир стартує із заїзду. Заїзд знову ж таки. Музика буде Дубінін Цуканов. Перша, третя доріжка під номером 2. Дубінін 1 Цуканов. 11-й Яконєвський у складі «Каскаду» по другій доріжці, Олександр Бородань по четвертій під номером 10. Підводимо підсумки. Оконєвський Рафал, максимум очок. Дубінін 2. Бородає 1 очко. Цуканов 4 на лінії фінішу. 29-39 після 11 заїздів. Перша, третя доріжка спортсмени команди «Каска». По першій під номером 12 стартує у білому шоломі Володимир Колодій молодший. По третій під номером 7 у жовтому шоломі Ілля Бондаренко. Склад команди «СКА Спідвей». Thank you.
Підводимо підсумки. Кирило Цуканов перший на лінії фінішу. Максимо Мачок. Я бачу, як фан-клуб «Віраж» там палку вболіває з «Червона гра». Друге місце у Іллі Бондаренко 2, Володимир Колодій 1 очко, Борисенко 4. І так у заїзді у нас 3-3. 13-й заїзд Олександр Бородай, Кирило Цуканов, Володимир Колодій та Тарас Федоренко. Суддя при учасниках повідомляє зелененьким прапорцем, що спортсмени готові до виїзду на доріжку. Так, всі вони четверо вже з'явилися на доріжці і займають місця біля стартової стрічки. Федоренко перший, далі Колодій, далі Бородай, далі Цуканов. Знову ж таки, ретельно готує Кирило Цуканов місце старту, адже він його ретельно готував у попередньому своєму старті і був перший на лінії фінішу. Танка планує стартувати. Якраз у нього і друга доріжка. Але поряд уже зовсім інші суперники. Олександр Бородай по першій доріжці у білому шовні, та Володимир Колодій у жовтому по третій доріжці. Увага! І знову ж таки, Кирило Цуканов, лідер! Чекаємо на Володимира Колодія. Кирило Цуканов перший на лінії фінішу. Трьохочкові активи в активі його колективу. Два Олександр Бородай, одне Володимир Колодій. Рахунок у заїзді нічийний і після 13 стартів 35-45. Заключний заїзд сьогоднішніх наших змагань, в якому змагатимуться перша і третя доріжка, спортсмени команди «СКА Спідвей». Володимир Дубінін під номером 2 та Кирило Іванов під номером 5. І у складі команди «Каскад» рівне друга
та доріжка під номером 7 та під номером 11. Гія Бондаренко, Рафа Локонєвський. Чи задоволені своїм виступом сьогодні за каскад на Львівському треці? І як вам львівська доріжка? Задоволений, бо ми виграли. Було трішки проблематично на кордоні, ми там довго стояли, але, слава Богу, все обійшлося. Взагалі, ми в Україні вперше і не знаємо, як довго сюди їхати. Виступив без тренування, здобув максимальну кількість пунктів. Я дуже радий, що отримав запрошення і, що добре, поїхав. Я радий з цього виступу і думаю, що моя команда теж. Кого хотіли би відзначити із суперників, із СКА Львівського? Я думаю, Іванов добре їхав, і решта теж дотримувались належної швидкості. Я знаю тільки, як їхав Іванов, бо звертав більшу увагу на свій мотоцикл. Але думаю, що те, що показав Іванов, це високий рівень. Доріжка, львівська доріжка, якість. На мою думку, доріжка, можна сказати, що вона хороша. Лише, правда, після старту перший поворот трішки проблематичний. Однак всі живі, здорові, без аварії, падінь, так що, думаю, доріжка добра. Окей, було добре. Ще раз перемогу, дякую. Як оцінюється качество львовської дорожки сьогодні? Были какие-то там... Были немножко, конечно, затруднения с погодными условиями. Ожидали дождя сильного. Но, тем не менее, конечно, была немножко сложная дорожка. Но все равно организаторы сделали все, что могли. И, в принципе, она была вполне... По ней можно было ехать. Составляющая в клубе сегодня вот Рафа Локонєвського, да, легионера с Польши. Какая его миссия в этой гонке, по вашему мнению? Миссия его... Исходя из правил украинской лиги, у нас осталось две гонки регулярного чемпионата, потом две гонки плей-офф. Так как легионер может в плей-офф ехать, если он проехал две гонки за команду. Поэтому сильный сейчас есть уже один легионер. Я думаю, что руководство клуба, исходя из этого, взяла Рафова. Так как он сейчас свободно, у них закончились гонки в Польше. В принципе, он отработал на все 100%, я думаю. Кроме каскада, в будущем где планируете выступать? На следующий год. Планирую в польской лиге выступать, в российской и, возможно, в украинской, если позовут, конечно. Но есть еще
мысли в Англию в премьер-лигу поехать, но не знаю, насколько это реально. То есть есть предпосылка же и туда, да? Как? Ну да, надо в этом году на просмотр съездить. Там, если получится, то возможно. Спасибо большое за интервью. Еще раз победа вас. Удачи.